Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях голова постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків Микола Васильович Палійчук. Вітаю, пане Миколо, вітаю вас. Вітаю, шановні глядачі. Ну, оскільки ви відповідаєте за фінансовий стан області, закінчується третій квартал, якими здобутками можемо похвалитися, чи навпаки можемо когось поганити? Так, ну, закінчується третій місяць і перший квартал. Поки що підсумки підводити трошки рано. Є оперативні дані по двох місяцях на перше число. Обласний бюджет виконується добре. Ми маємо приблизно 12 мільйонів 400 з лишнім тисяч перевиконання, що є кращий навіть за показник, який був минулого року, бо минулого року ми так 3-5 мільйонів в місяць перевиконували, а зараз більше як 6 мільйонів в місяць, і це перші місяці, які завжди трошки складніше йшли. Поряд з тим, якщо проаналізувати міста, райони, то трошки є проблеми. Навіть місто Івано-Франківськ за два місяці не добрав 10 мільйонів. Чим пов'язуєте? Треба провести буде детальний аналіз. Перше, то, що так кидається в очі, вони отримали більше коштів зібрали як за попередній період, але план поставили трошки, напевно, за високий, тому показник невиконання є. Але в загальному більшість, місто Коломия має 5 мільйонів невиконання, а практично всі решту йдуть або з невеличким плюсом, або з плюсом. Тобто проблем нема. Але поряд з тим є інші проблеми. Тобто обласний бюджет, ми не маємо боргів по зарплаті, не маємо боргів по своїх установах. Натомість той район? Час райони, міста, от у нас є 3 мільйони 100 тисяч, не заплачено ще за грудень місяць. Це частина Косівський, Верховинський і Тлумацький, три райони, не оплачено. У нас є 25 мільйонів не заплачено заробітної плати за лютий місяць. Тут в тому числі і 8 мільйонів міста Івано-Франківська не оплачено. Це не є вина місцевої влади, чи голів адміністрації, чи голів міста. Я відразу хочу так людей попередити, що я не критикую їх. Це формульний розрахунок при прийнятті державного бюджету. Ну, таке враження, що державний бюджет приймається, цифри беруть десь з стелі, не знати звідки, але вони некоректні. Візьмемо Рогатинський район. Так? Минулого року освітянська субвенція була там 75 мільйонів, приблизно плюс-мінус цифри, можу там десь не точно. І йшло непогано. Були проблеми з зарплатою медикам. В цьому році їм на 20% збільшили заробітні плати, повісили тих працівників і дали 67 мільйонів освітянської субвенції. І вже починаючи з березня місяця, нема чим платити людям заробітної плати. У березні чекають на квітень, поки надійде квітнева субвенція, квітневу субвенцію платять. Тоді треба буде квітневою субвенцією заплатити все за березень місяць. У квітні треба чекати травневої субвенції, а її стане вже там 40-50%. І тому будуть такі проблеми. Не через вину керівників місцевих рад, а виключно через недолугість при прийнятті державного бюджету. Бюджет потрібно приймати знизу вверх, тоді буде якийсь ефект. Ну, але поряд з тим, близько 40% заплачено вже аванс за березень місяць, в тому числі 57% по обласному бюджету. Тобто воно щось іде. Якщо б держава розрахувала, чітко нам спланувала показники і по субвенціях охорони здоров'я і освіти забезпечила 100%, у нас би проблем не було. Ну, разом з тим, візі далі там, я так розумію. Ну, разом це говоримо з року в рік. Ми прийняли рішення, звернення до Кабінету міністрів, Міністерства фінансів і так далі. Не вистачає нам більше, як 500 мільйонів. 452 мільйони по заробітній платі. В тому числі місто Івано-Франківськ – 71 мільйон на рік. Місто Болехів – 16 мільйонів, Яремче – 13 мільйонів, Бурштин – 6 мільйонів. З районів великі, самі більші цифри – Коломия – 30, Косів – 31 мільйон. Верховинський – невеликий район, але 37 мільйонів не вистачає. Вони не мають де взяти в себе ті гроші. Вони перевиконують там за рік на 3-4 мільйони.
А де 37 мільйонів, де 4 мільйони? Розумієте, що тобто підхід держави неправильний. От завжди ставлять керівника району, керівника місцевої влади заручником. Або проси, або йде геть. Інакшого виходу нема. Голосович, ви здійснюєте поїздки областю, зустрічаєтеся з мешканцями. Який настрій переважає зараз у людей? Це розчарування, це озлобленість, чи це все-таки якась віра, що щось буде краще, чи оптимізм? Ну, та по-різному. Десь люди дуже незадоволені діями влади всієї, десь розуміють, що на місцях влада старається, щось робить, але межі їхніх повноважень наскільки маленькі. Від них не залежить від місцевої влади ні ремонтні будівництво доріг, ні капітальні вкладення, ні зарплата вчителям, освітянам, бо це все повноваження держави. Деякою мірою щось делеговано і частка грошей до них, а деякою мірою, так як по дорогах, це компетенція виключно служби автомобільних доріг. В цьому році вони перекинули 273 мільйони на область, але знову ж таки це буде розпорядження голови обласної адміністрації, місцеві дороги. І як ці 273 мільйони ділити, коли потреби є мільярди, щоб зробити якісно, правильно дороги. Тому настрої людей більшості такі, що треба перечекати цю владу. Так, до президентських виборів залишився рік. Іти на якесь загострення, на якісь війни, на якісь там радикальні. Ну, я не прихильник цього, хоча по багатьох містах, районах люди схильні перекривати дороги зараз. Я думаю, що ця тенденція почнеться, коли суцільне бездоріжжя, ніхто нічого не буде робити, а люди будуть в такий спосіб вимагати, щоб на них звернули увагу. Хоча де брати джерела фінансування, я сьогодні не бачу, бо навіть показники залишку коштів на єдиному казначейському рахунку, такий тривожний дзвіночок, так, на 1 березня становив 9 мільярдів 700. Якщо попередні періоди, скажімо, 17-го року, там був 31 мільярд, у 16-му році було там 16 мільярдів на 1 березня, так? У нас на 1 січня було 5 мільярдів, 1 лютого 20 мільярдів, тут 9 мільярдів. Тобто, ну, це за низький. Такий базовий показник за низький, тут є такі тривожні сигнали. Чим можна пояснити це? Ну, десь хтось в Києві ті гроші освоює якось. Куди, ми не бачимо цього. Але є інформація, що дали позику пенсійному фонду, щоб закрити дири там. Але це то, що я десь черпаю з джерел таких відкритих, доступних, наскільки вона ця інформація правдива, я не можу сказати. Косо Васильовичу, хтось чекає на те, щоб покращення було, а хтось тікає за кордон. Я так бачу, що це вже набрало масового характеру. Як це зупинити люди, цей потік? Люди не тікають за кордон. Я би не сказав, що тікають. Я коли поїхав за кордон, то там були одні з кращих людей, які ми працювали там фізично на пекарні чи на будовах, чи там косили траву, там були лікарі, там були вчителі, там були люди з вченими званнями. Вони не тікали туди, вони їхали заробити, бо їм треба прогодувати сім'ю, їм треба вивчити дітей, їм треба купити дітям, забезпечити тут якесь мінімальне житло. Ну, така традиція у нас, що батьки дбають дуже за своїх дітей. Ну, це похвально. Це похвально, але це ми робимо для дітей щось, щоб вони вивчили, щоб вони вступили у світ уже з чимось, але ми втрачаємо дитинство, бо коли батьки за кордоном на заробітках, діти не під контролем батьків, а якщо в кращому випадку дідусі, бабусі, і це неправильно, бо дитина виростає без батьківського тепла, без правильного виховання і так далі. Це неправильна державна політика. Люди не тікають, люди вимушено їдуть на заробітки. Бо сьогодні всі країни Європи, починаючи від Польщі, Чехії, Словаччини, ближчих сусідів, закінчуючи Італія, Португалія, проводять політику по залученню наших людей. Перше, що це якісна, добра робоча сила. Друге, вона дешевша. Вона не потребує, особливо Португалія, Іспанія, там можна на чорно працювати і не потребує ніяких забезпечень, застережень. Держава про це знає, бачить, але розуміє, що сьогодні українці рятують їхню економіку, бо у них нема кому працювати. Натомість маємо брак робочої сили тут, у нас. І брак робочої сили,
і брак кваліфікованої робочої сили, бо у нас дуже багато об'єктів, які будуються, в тому числі за рахунок обласного чи державного бюджету. І коли ми просимо підрядників, давайте, ми є сьогодні гроші, ми можемо залучити там Боднарів школа, Крило школа, Раковець, але будуйте. Солотвинська школа, підрядники дуже помаліше роблять, як би нам хотілося, тому що, в принципі, не вони не мають людей, бо люди повтікали. От взяти сьогодні кваліфікованого там тракториста, екскаваторщика, йому треба заплатити, ну, не менше, як 10-12 тисяч, так? А недавно у нас держава дала 7-800 максимум, що можна в кошторис закладати заробітну плату. А людина на ці гроші не йде. Той підрядник мусить десь закривати якісь невиконані роботи, щоб заплатити більше. Він не собі в кишеню ставить, він мусить платити, зберегти, бо тракторист, екскаваторщик, покривельник, тобто добрий спеціаліст, і той, що ставить добре цеглу, він хоче заробити більше, як 7 тисяч. Він хоче заробити 15 тисяч, йому Польща дає $1000 чи 1000 євро в місяць. Так, він не вдома, так, він мусить їздити туди раз на місяць чи повертатися, але він там заробить ці гроші і може годувати сім'ю, може вчити дітей. Тому поки в нас держава не дійде до того рівня, щоб, перше, забезпечити людей, простих людей, робітників, гідною зарплатою, забезпечити їх впевненістю в майбутньому, і люди не будуть тікати. Людям комфортніше багато вдома працювати. Звичайно, що комфортніше, але разом з тим бідніше людям тут у нас перебувати. Тимчасово. Бачите, є приклади позитивні, що ми, українці, в Україні можемо робити і будувати якісно. Приклад доріг я завжди навожу. Той самий Олександр Шевченко, наш земляк, народний депутат, зробив революцію в дорожньому будівництві. Бо до цього часу у нас будували кожен рік як-небудь латали ті дири. Якось воно там рік тримало, на наступний рік разом з снігом сходило. Ми бачимо дороги, які зроблені якісно, які по правильних технологіях українськими людьми, українськими фірмами зможуть стояти і мати гарантію 10 років. Можемо робити. Ціна значно дешевша, як в Європі, але якість та сама, не гірша. Ці дороги, що зроблені, вони в більшості ще не завершені, бо то не розраховано, тільки поставлено нижній шар, який не має стояти так довго. Він має 2-3 тижні, може устоятися, і зверху ставлять ще 5 сантиметрів чистового асфальту, потім 1,5 сантиметра слересілу, таку, яку треба раз на 3 роки покривати. Так по технологіях. Поки що ми тільки, ну, фірми, які працюють, ПБС, ставить нижній шар, і все, бо з ним їм не заплатили на сьогоднішній день, за минулий рік ще більше як 300 мільйонів гривень. А якщо до зарплати робітникам ПБС? Більше як 10 тисяч мають всі. Фірма працює в 3 зміни, тобто там є погодинна оплата праці, все йде по... Тобто, що і зарплата, і якість робот на найвищому рівні? Якість робіт і зарплата, ну, вони... тут конкуренція. Ніхто не може мати людей-працівників, які будуть мати шанс поїхати і де заробити більше. Вони мусять платити. Причому, що географія працівників з цілої області працювали в Рогатині, підійшли рогатинські хлопці, вже вони працюють там в сторону там Делятина, Яремчев, вже пішли на роботу. Багато хлопців з Східної України, спеціалістів, які десь будували, працювали у фірмах тут, побачили оголошення, що набирають технічних працівників, інженерів, подали заявку і працюють. Приїхали сюди. Ну, якщо вже пішла мова про народного депутата Олександра Шевченка, як оцінюєте його вибір взяти участь в праймерізі? Я так розумію, у вашій політичній силі. Так, у нас останній з'їзд партії, який відбувся 3 березня, затвердив положення про праймеріз. До 4 квітня всі члени партії, хто має бажання, подає заяву у нашу виборчу комісію і реєструється. З моменту реєстрації він повинен об'їздити всі обласні центри, провести зустрічі з членами партії, прихильниками партії, активістами партії, презентувати свою програму і після того
обласна організація вирішує, кого з тих кандидатів, які були в них, вони підтримують. А більшість голосів, якщо Івано-Франківська область, наприклад, у нас буде там 3 чи 5 кандидатів, Олександр Шевченко отримує 51%, вся область, всі делегати від області зобов'язані на загальному з'їзді голосувати за Шевченка. Чи в іншій області депутат там Купрій набрав більше як 50% голосів, вся та область, скільки делегатів від неї буде, повинна голосувати за кандидата Купрія. У нас абсолютно чисто, прозоро, така наближена до американської системи, система таких передвиборів, праймеріс. Так? І ми хочемо, щоб кожен член партії, який має бажання, міг взяти участь у праймеріс, проставити програму, і партія тоді посеред своїх членів вибере кращого. Я думаю, що це відхід від тої традиції, що в нас є партії лідерського типу, так? Ну, колись комуніст Симоненко, так? Більше комуністів ми не знаємо. Так? І всі любі партії, я не буду зараз називати прізвищ, є партії, є лідер, і все. Лідера нема, нема партії. В області ще хтось виявив бажання взяти участь у праймерісі? На обласному рівні? Я не маю такої інформації. Є термін до 4 квітня, час реєстрації. Після того ми будемо проводити зустрічі і визначатися. Хоча я активно і переконував Олександра Шевченка, і буду агітувати за нього як кандидата від Івано-Франківської області. Хоча офіційних рішень ми можемо приймати тільки після його реєстрації. Чи не означає це, що хоча вибори президента через рік, виборча кампанія де-факто вже розпочалася? Звичайно, що розпочалася. Ви подивіться, що робиться в телевізорі, які проводяться спецоперації, які там слідчі дії проводяться, які там подання йдуть у Верховну Раду на позбавлення повноважень тих чи інших там депутатів. Звичайно, що в нас традиція така є в Україні, що влада, яка при владі, вона не думає про людей, вона не думає про добробут, про економіку, вона думає, як переобратися. І в цьому їхня помилка. То, що зараз соціологія показує, ну, діючий президент Порошенко не входить навіть там у трійку лідерів. Так, одна соціологія показує четверте місце, друга там п'яте, шосте місце. А інше перше місце? Я не бачу цієї соціології, до речі. Не бачу такої соціології. Ну, і вона або неправдива, або десь некоректно проведена, скажімо так. Бо не бачив, і тому у влади трошки така агонія. Вони роблять всі дії, щоб якось там вийти в другий тур. А вийти в другий тур треба тільки з тим, кого можуть перемогти. А щоб перемогти, можуть когось з білоголубих. А білоголубі – це там Рабінович, опозиційний блок Бойко. Вони також вже не виходять у другий тур. Їм треба якось розкладати таку систему, дуже багато кандидатів на то поле, де їхні конкуренти, щоб розпорошувати голоси. З другого боку, звужувати коло колишніх регіоналів, щоб там був один якийсь кандидат, і вивести Порошенка з ним у другий тур. Такі технології. Але по дорозі треба знищити всіх конкурентів. Тільки хтось з'являється потенційний кандидат, треба до нього направляти перевірки, обшуки, маски-шоу і так далі. Є в нас чисті такі незалежні бізнеси, створені, ну, нова пошта, так, обшуки. Я не думаю, що причина там та, що декларована у них, що треба якась податки погано платять, і ні одної претензії не було, ні перевірки. Чи вони наркотики пересилають? Ну, та ви маєте цілу службу безпеки, прослідкуйте, хто приніс на ту пошту ті наркотики. Бо я теж користуюся, я пересилаю документи, пересилаю якісь там пакети з племінникові в Київ. Щось просить він, купи мені тут у Франківську добру книжку, передай. Передаю. Зловіть того, хто передає, і того, хто получає. І це не вина нової пошти, бо вони прийшли, зважили, запакували, сьогодні отримали, завтра в Києві передали.
Такі пояснення – це нелогічні, неправильні. Я думаю, що або вони, так колись Янукович, хочуть ті всі фірми, які щось заробляють, не дай Бог, бо вони бачать, що ця влада погана, що цій владі ніхто не довіряє, не почали фінансувати когось з таких простих незалежних кандидатів, або хочуть просто забрати собі ту фірму. Ну, щодо подій у Верховній Раді, якщо вже ми на таку загальноукраїнську тематику перейшли, то події щодо Савченко і Рубана, як ви вважаєте, що це? Це дійсно російська рука? Ну, я до кінця не розібрався, некоректно коментувати. Рубана завжди пов'язували з Медведчуком. Медведчука вважаю ворогом номер один України. Всередині України, так? Тобто це кум Путіна, який завжди підтримував програми «Український вибір», антиукраїнські програми, «Руський мір», який запроваджувався з метою поділу і розколу України. Це ворог України номер один. Тому і до цього часу залишається недоторканим. Так, і Порошенко його хвалить, що він кращий переговорник. Тому їм не вірю. Але я сьогодні зранку перечитав подання генпрокурора на позбавлення Савченко недоторканності і притягнення до арешту. Як приймуть, так приймуть. Я не ідеалізував ніколи Савченко, не знаю, де правда. Але то, що четверо чоловік, які там описані, хотіли убити президента, голову Верховної Ради, прем'єр-міністра, секретаря Ради нацбезпеки, всю Верховну Раду з гранатометів, з мінометів, з кулеметів, автоматів добити, ну, чотири чоловіка це не годні зробити. Розумієте? Якось вони так уже то ліплять, нелогічно. Друге, що паралельне питання до влади тепер. Колись, чи три місяці тому, чи чотири місяці тому, була ще одна справа про державний переворот і захоплення влади по Саакашвілі, де Курченко фінансував компанію, давав гроші, і були записи, що треба цю владу поміняти, знову ж таки забрати президента, фізично усунути всіх, і Верховну Раду в тому числі. А де логіка тепер? Вислали. Чого його не арештували, і він не несе відповідальність за ті тяжкі злочини, як державний переворот чи заклад? Нема, розумієте? Тому, поки я не бачу всіх документів і рішення суду, я не вірю владі. Але також я вірю в те, що Рубан міг працювати на Медведчука не в українських інтересах. А то, що доставили, підставили, я не знаю вже, що звідки прийшло. Ну, це моя думка особиста. Ну, хоча в нас така складна ситуація, але разом з тим, Богу дякувати, маємо хоча б вибір. Чого не мають росіяни? Як оцінюєте те, що знову ж таки переобрали Путіна? Ну, це що, якась недолугість цілої нації? Ні, ну, Путін візьмемо з того, що це продукт мрій кожного росіянина. Росіяни, ну, то, що його переоберуть, ніхто не сумнівався. То, що росіяни йшли і голосували через те, що у них параліч мозгів за Путіна, це правда. А якщо у них параліч мозгів, я побачив, коли Путін презентував свої ядерні оці всі нові ракети, які можуть там 15 разів навколо землі літати, облітати всі оці, бачили цю комп'ютерну графіку. Мультяшки. І коли оце він показує, і зал, в якому сидять депутати Державної Думи, в якому сидять міністри, в якому сидять еліта нації, вони з відкритими ротами отко плескають, ну це параліч повний мозгів. Шановні люди, та ви не говорите про добробут, як краще жити людям буде, як ми, кожен з жителів вашої країни, буде економічно підніматися, як ми будемо освіту здобувати, як ми будемо конкурувати головою. Ми говоримо про те, що у нас зброя, яка може знищити все, і їх, і нас, і все, і аплодуємо. І це еліта нації, сидить тисячі чоловік і аплодує. Звичайно, що це все брехня. Росія абсолютно нічого не має і не може мати, бо це відстала, недорозвинута країна. Вони не можуть нормально стадіони до чемпіонату світу збудувати. Побачите, що там буде на тих стадіонах робитися. Не можуть, вони недолугі по своїй природі. Більшість
росіян, які люблять Путіна. Та частина, яка за нього не голосувала, то їх меншість, але вони ну, не можуть бути ні почутими, ні тим. І Росія приречена на розпад. Незалежно, хто там визнає вибори, не визнає, хто вітає Путіна, хто не вітає Путіна, але вони приречені. Тому що там, де була Росія, я декілька країн перерахую, там, де вони або ще з часів Радянського Союзу, або з незалежності, там біда, там голод, там повний розвал і розруха. Візьміть Північна Корея. Країна, яка повністю деградуюча. Ні інтернету, ні телебачення. Диктатура, це, Венесуела. Але ядерна зброя є. Нема у них ніякої ядерної зброї. У них є то саме бажання десь щось. У них ядерну зброю треба мати гроші. Росія завозить їм щось, то, що у них не виходить. Стрілять, знімлять на камеру, і все, ядерну зброю ми випробували. Так, аби десь тримати трошки світ у тонусі, щоб вони, громадськість сказала, ну, не можна починати ядерну війну, бо Корея має. Так само Росія. Сирію залізли, біда, війна, голод, випробування хімічної зброї і так далі. Візьміть ті ще раніше країни, там, Куба, Нікарагуа, Афганістан. Біда, війна, розруха в тих країнах. Венесуела, колись багата країна була, яка мала нафту. І та вона і тепер має, але... Так, тільки зв'язалася з Росією, інфляція десятки тисяч відсотків, і країна на межі голоду. А тепер ті країни такі напіввизнані, як Осетія, Абхазія. Біда страшна. Придністров'я. Та рівень життя Молдова, Придністров'я в десятки разів відрізняється. Зараз ДНР, ЛНР наробили. Там, де заходить Росія, там біда завжди буде. Світ це зрозумів. Росія – це терорист номер один у світі. І Росія – це наркодилер, наркобарон номер один у світі. Ми бачимо на дипломатичних літаках, ми хочемо з Аргентини у Росію перевезти 400 кілограм наркотиків. На дипломатичних, на літаку голови, яким прилетів голова Федеральної служби безпеки Росії. Розумієте? Разом так? З тим всі знають, але нічого не можуть зробити. Цілий світ... Прийнято рішення по демонтажу Росії як країна паразита номер один. Як країна, яка несе зло, сіє зло, яка поширює тероризм, яка торгує наркотиками, яка підтримує допінгові програми, які вони вийшли за межі правил. Вони не живуть по правилах. Світ... Заборонено наркотики, Росія їх пропагує разом з Венесуелою, Колумбією і так далі. Світ проти допінгу спортсменів, давайте змагатися по-чесному. Росія робить державні програми, створює державні лабораторії, Росія хоче мати політику перемог, щоб їхні спортсмени. Та не годна вона мати ту політику перемог, бо тут треба ще гроші вкладати, крім наркотиків. Росія поширює хімічну зброю. Ми бачите, що робиться зараз дипломатичний конфлікт Великобританія-Росія через спробу вбивства колишнього російського агентства, його, агента його дочки. Колись Суворов писав акваріум, якщо хтось читав, що туди одна дорога, так? Назад дороги звідти нема. І Росія своєю недолугістю, вона полює за тими колишніми шпіонами-перебіжчиками. Вона їх вбиває. Але вбивати на території іншої країни – це злочин. Застосовувати заборонену хімічну зброю – це терористичний акт. І ця зброя могла і, напевно, нанесла шкоду здоров'ю громадянам іншим Великобританії. Тому прийнято рішення – демонтувати. Воно помаленьку коло буде звужуватися. А перевибори Путіна якраз Заходу були дуже потрібні. Хай буде президентом, хай несе відповідальність і хай йде під міжнародний чи світовий трибунал. Після Гітлера це або більший злочинець за Гітлера, або на рівні з ним. Путін на сьогоднішній день світ це визнав, і ми з вами станемо свідками великого суду
над Путіним і розпаду Росії як держави, як такої. Дайте Бог, якомога швидше. Микола Васильович, на завершення таке питання, не знаю, чи маєте відповідь, чи не маєте. Коли вже нарешті весна прийде? Ну, перезимували зиму, перезимуємо весну. Не треба на цей рахунок дуже переживати. Добре, заспокоїли. Дякую, що завітали до нас. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Будьте здоровенькі, обов'язково побачимось. До побачення.